ця машинка – це наш Silver. Він у нас працює як чергова машина, це по Тернополі, по заходу України, це може бути 20 кілометрів, може 700 бути кілометрів, але дай Боже, щоб ця машина не мала роботи. Юрій Кулик – волонтер та водій проєкту «На щиті». Він каже, волонтери з 2014 року, а з початком повномасштабної російсько-української війни чоловік вирішив долучитися до проєкту «На щиті». Важливість цієї місії – це, по-перше, гідно шанувати наших загиблих героїв. А також я, як займаюся комунікацією, то розумію, моя місія ще також прокомунікувати з людьми і донести їм саме цю важливість і певні стандарти роботи, які є в нас, а також розуміння, як потрібно вшановувати наших загиблих бійців. Ми завжди кажемо, що це дуже просто. Перше, зупинись і вшануй. Десь за 9 місяців роботи ми вже напрацювали певні стандарти, наприклад, шикування колони, там, прапори, подивилися, що в інших областях робиться. Також налагодили комунікацію саме з тернополянами, а також з мешканцями нашої області, які виходять до дороги, де їде колона, і вшановують гідно проведення нашого загиблого героя в останній путь. Юрій каже, попри те, що долають тисячі кілометрів, найважче для волонтерів розмови з рідними загиблих. Перше таке було, це коли ми приїжджаємо на морг забирати загиблого, ми везли його в біля Тернополя, в Великогиївську громаду. І я розумію, що це загиблий, з якими в дитинстві гралися. Світ його брат-близнюк. Ну, це таке для мене було потрясіння. А ще найважче – це коли їдеш в машині, інколи дружина чи мама сідає з тобою в машину, задає одне питання – а як мені пережити це все? І отут ти, я не психолог, що там пробую легенько щось сказати, але це як пережити мені, це найважче. Плачу, так. Я всім кажу, є таке. Не можна зажимати в собі емоції. Тетяна Панченко, Андрій Бодок, Суспільне новини, Тернопіль.